Дрони, які сьогодні масовано атакували Москву, були китайськими та прилетіли зі східної частини Московської області, повідомляють розвідники міжнародної спільноти «Інформнапальм». За даними пропагандистських ЗМІ, Москву та Підмосков'я атакували близько 25 безпілотників. Вибухи було чутно у багатьох населених пунктах Московської області. Крім того, повідомляється, що після вибуху в Новій Москві, де нібито у будинок врізався БПЛА, ще один поцілив у житловий будинок у Москві на Профспілковій вулиці. Він влетів у вікно квартири на 16-му поверсі. З будинку мали евакуювати мешканців. В атаці речник Путіна Дмитро Пєсков звинуватив Київ, мовляв, це відповідь української сторони на, цитуємо, ефективний удар росіян по одному із центрів прийняття рішень, що начебто був завданий у неділю 28 травня. Про який саме удар і по якому центру били росіяни, невідомо. Отім, за словами радника Офісу президента України Михайла Подоляка, українська сторона не має прямого стосунку до атаки на Москву 30 травня зранку. Возможно, не всі дрони, ще раз подчеркую, не всі дрони готові атакувати Україну і хочуть вернутися к своїм создателям і відповідним образом задати вопроси. А зачем ви нас відправляєте по дітям України, по Києву і так далі, і тому подобне? От всі люди, які почему-то вважають, що можуть грати в односторонню ігру, да, то есть, що можна буде розрушати суверенне государство, друге абсолютно безнаказано, після 15 місяців вони ще не поняли, що в принципі 14-го года у них не буде ніякого там підписання лінії розділення, вони далі будуть со своїми понтами розказувати, як вони весь мир на коліна ставлять і так далі, цього не буде. Тобто кожен із них буде відповідати в повному об'ємі.